Омріяний білет на матчі чемпіонату в касах не придбаєш. Купити його можна лише через інтернет на офіційному сайті УЄФА. Розрахунок безготівковий. Заплатити треба кредитною картою або за допомогою банківського переводу. Але такий спосіб оплати зручний не для всіх вболівальників. Олексій – футбольний фанат. Каже, що планує відвідати всі матчі, які проходитимуть в Донецьку. Тепер не впевнений, що це вдасться. По интернету можно заказать, и в то же время можно этот билет не получить, потому что ты будешь надеяться на то, что ты зарезервировал за собой место, а когда ты придешь его забирать на самом деле на месте, то этого места может не оказаться. То есть скажут, извините, технические неполадки, как у нас это обычно происходит. Хотелось бы попасть на эти матчи, зарегистрироваться. Ну, очень сложно, я думаю, это будет сделать. По поводу того, что и цена дорогая для нашего человека, можно сказать, непозволительная такая цена будет, очень высокая. На все матчи, конечно, не попадется, не получится попасть. Вот. Ну, на основные, в принципе, очень даже хотелось бы. Найдешевший білет на Євро-2012 коштуватиме 30 євро. Але це тільки на ранніх стадіях турніру. Чим далі, тим дорожче. За місце на трибуні під час фіналу доведеться викласти 600 євро. Для господарів чемпіонату – ексклюзивне право. Сплачувати можна в національній валюті. Кожний бажаючий зможе придбати до 4 білетів на один матч. Схема розподілу білетів до кінця не відпрацьована. Я можу сказати тільки в тих маркетингових пропозиціях, які підписані. Там очень небольшое количество и только для тех, кто непосредственно будет связан с чемпионатом. Там идет речь о нескольких тысячах. А все остальное – это вопросы, те, которые сегодня отрабатываются УЕФА вместе с местными организационными комитетами УЕФА. За попередньою інформацією, для місць, що приймають, зарезервовано по 2 тисячі білетів. В Донецьку, окрім матчів групової стадії, проходитиме чверть і на півфінал. Реєстрація бажаючих буде тривати протягом лютого. Якщо попит перевищить пропозицію, подані заявки будуть обирати за допомогою лотереї.